виборчих дільниць у неділю прийдуть венесуельці. Вони вирішуватимуть, чи зробити довічним президентство Уго Чавеса, який вже 14 років керує країною. Суперником скандального правителя виступає Енріке Капрілес. Але, як зауважують експерти, у Чавеса може бути більш серйозний противник його ракове захворювання. Більше знає Олексій Кузьменко. Напередодні виборів, призначених на неділю, Уго Чавес пришвидшив роботи на фінансованих урядом будівництвах у Каракасі. Проекти Чавеса прості як абетка. Безробітні отримують роботу, будуючи доступне житло для бідних. Всі задоволені. Фінансується така ідилія грошима від продажу нафти. Вже тривалий час нафтодолари забезпечують Чавесу прихильність виборців. Повний бак бензину у Венесуелі коштує менше, ніж пляшка води. Прихильників чинного президента, таких як Рамон Гонсалес, не турбує, що за безплатною їжею від уряду треба стояти в черзі. Головне, що вона є. Ми звикли чекати. У цьому немає нічого страшного. Усе добре. Критики чинного президента кажуть, що націоналізація, проведена Чавесом, та ручне керування цінами в країні позбавили економіку динаміки. Ще скаржаться на значний рівень злочинності в країні. На цих виборах венесуельська опозиція об'єдналась навколо Енріке Капрілеса, колишнього губернатора, який обіцяє зберегти соціальні програми та водночас зробити країну відкритішою для бізнесу. Його прихильники хочуть змін. Капрілес змінить нинішню ситуацію з безробіттям, злочинністю і невпевненістю в майбутньому. Незалежний соціолог Луїс Вічентелеон каже, що Чавес має більшу підтримку, проте не зміг сильно відірватись від конкурента. Навіть прихильники Чавеса незадоволені неефективністю та клановістю уряду. Справа не в ідеології, не в поділі на правих та лівих, не в радикальному чи поміркованому соціалізмі. Чавес просто не задовольняє людей. Тож у неділю на виборчих дільницях венесуельці вирішать, чи хочуть вони ще соціалізму від Чавеса, чи вже готові змінити провайдера. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».